Із роз'ясненнями про те, що таке формула Штайнмайєра, сьогодні до українців звернувся президент України. Чи хочемо ми завершення війни та повернення усіх українських територій? Так. На сьогодні існує єдиний майданчик, де ці питання можуть обговорюватись на найвищому рівні. Це зустріч у нормандському форматі. Чи могла вона відбутись найближчим часом? Ні. Чому? Бо на шляху до цього була одна перепона. Найбільша страшилка останніх тижнів – формула Штайнмайєра. Давайте розберемось, що це за формула. Чи передбачає вона, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу? Ні. Чи передбачає вона, що вибори на Донбасі пройдуть завтра і під дулом кулеметів? Ні. Чому 3 роки тому попередній президент України заявляв про початок роботи з імплементації цієї формули? Невже він хотів зрадити Україну? Ця формула каже лише одне. Коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу? А саме, після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ на українсько-російському кордоні, з нашого боку повинні бути українські прикордонники. Має статись обмін полоненими. Я дуже прошу усіх зважено і спокійно підійти до ситуації та не піддаватись на маніпуляції і провокації деяких осіб.